Сенко, контрвідповідь, яка від крижаних вовків, кидок в притул. І цього разу Тимур Мамедов рятує свою команду. Не скористався Олександр Найдьонов неймовірною нагодою, яка щойно в нього була. Вихід віч на віч. Але і судді тут мають що сказати. Отож, зараз ще буде в крижаних вовків можливість зрівняти рахунок в цьому матчі, тому що штрафний кидок призначає Олексій Глуховський в цьому епізоді. Ну і відповідно ми слідкуємо за Овчинниковим. Кидок, шайба в воротах, 3-3 рахунок стає, знов нічия. Начебто щойно Тимур Мамедов здійснив сейв, дуже важливий, але перед цим було порушення.